програма «Краснолайц онлайн». Сьогодні ми на місці ДТП. І тут зіткнулися автобус та легковий автомобіль Volkswagen, марки Volkswagen. Ми бачимо, що рух заблокований. Зараз цю машину будуть прибирати з проїжджої частини, тому що як з одної, так і з другої сторони є корки. На автомобілі немає жодних знаків номерних. Чому немає знаків на машині? Прошу? Де знаки пропали з машини? Я, ні, один знак є, ми знайшли один знак, а другий, напевно, відвалився. Добре, у нас є один знак. А хто в будії, не в курсі? Прізвище? Не в курсі, так? Ліво, ліво. Добрий день. Ви шофер, так? Що тут сталося у вас? Їхав, бах, і вже є готов. Що сталося? Далі не. То ви їхали по своїй полосі, так? Ну, добре. То що тут сталося? Ну, розказуйте. Ну, та що буду розказувати? Беріть коментар водія, я не знаю, з водія слів, пояснені ми зрозуміли, що водій рухався згідно свого маршруту. Як тут, а чуть вище переїзду, в нього на швидкості врізався автомобіль. На великій швидкості? Ну, кажу так, що як, ну, не дуже велика, ну і не маленька. О. Знаю, водія забрали у відділ. Для подальшого вияснення, чи він там був під впливом наркотичного, чи лікарських, чи алкогольного сп'яніння. Забрали у відділи з керування. Зараз будемо це. Прошу? Я не знаю, бо тут були такі движення, що ми водія посадили в автомобіль, повезли у відділ. А він що, в нормальному стані, ну, чи є поранений, чи що? Ну, він відмовився від медичного надання від них. Були тут пацанки швидкої, але він відмовився від надання даної допомоги. І все. Не бачите? Ви тут мити? Так. Ой, блядь. Відмолюй, відмолюй, там попав сюди. А ну подивися той задній, бо задній я щось вже не замічаю. Задній я не бачу. Я вибачаюся, хтось бачив цей бус, ні? Так, тяни, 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 нормально, тяни. Тяни, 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 тяни. Добре. Я бачу, хто тут бус. Вирівнюй. А там де колесо з другим не грає. Віч? Я вже прийшов, тут була ситуація була. Добре, все добре є. Вибачаюся, не бачили, як це відбулося? Ніхто не бачив?